чим я зараз подумав? Почекай, дай засяродиться. Так, ты подумал, что час нашей феечцы з'явиться, а яе чамусьці няма. Ух ты! Знову вгадала! І як у тебе гэта атрымліваецца? Добрый вечер, сябры мае. Ой, привітання, Феечка! Привет! Салют, детки! А у нас тут такое! Что такое? У нас і Яночки незвичайні здольності з'явилися. Якія? Яна розгадувальницей думок стала. Ды ну! Я сам спочатку не вірив, але все совпадає. Ви самі поспробуйте. Ну, добра. Яночка, я могу спытать у тебе? Хвилиночку! Я повинна настроиться. Я не повинна настроїти. Ага, зразумела. А вот зараз починайте. Поважаная Яна, про что я зараз думаю? Вы, феечка, думаете, что, певно, на плите чайник уже закипел? Твоя правда. Я про чайник и подумала. Ой, вона і ваші думки розгадала. Я ж казав, що у Яночки талент проклюнувся. Буслик, проклевывается только маленькая куранятка, коли яшчэ у яйку знаходится. А талент у мяне з народжання быў, толькі зараз проявіўся. Так, феечка? Менавіта гэта і хацеў сказаць Буслик, толькі по-свойму. Ага. Сябры мае, прапаную папіць гарбаты з цукеркамі. Мне сяброўка даслала такія смачныя. Одну хвіліначку. А хочеш, Буслик, я здогадаюся, з якой начинкой будуть цукерки, які феечка принесе? І гэта ти зможеш? Змагу, не сумнявайся. Ну і ну. Гарбата заварылася, зараз будем піць. І розгадувати далей. Наші думки? Не думки, Феечка. Яна поспробує здогадатися, що там унутрі. У цукерках? У цукерках. Як цікаво. Давайте, а що треба робити? Забезпечить мне повну тишиню. Каб на потрібну хвалю настроїться, так? Миновито так. Добре, мовчим. Ну що? Буслик, ты мне перешкоджаешь. Пробач, коли ласка, болі не буду. Усё, могу сказать. Слухаем тебе уважно. Значит так, у одной цукерцы 10% шоколаду, 20 цукру, а яшчэ вафелька с помадной начинкой внутри. Можете проверить. Так. І сапраўды, з памаднай начинкой внутрі. Невероятно. Яна, ти вундеркінд? Чи як там кажуть про тих, хто незвичайними здольностями володає. І тепер тебе не тільки по Білорусь 3 показувати будуть, але і по інших телеканалах. И автографы я раздавать буду, як сапраўдная кінозорка. Вядома будеш. Ой, здорово! И по разным краинам почну ездить. А як же, з гастролями. Тады трэба мне новых сукеночек и поболей накупить. Феечка, вы допоможете? Хочеш пригожий бить? А я ще хочу новую сумочку и новые чаровички. Яночка, а ти нічого не хочеш нам сказати? А про что сказать? Ну, хоча б про те, як ти відчула, що у цукерочці внутрі. Ой, Вы про все здогадались, феечка. Одразу, коли ти про проценти цукру і шоколаду у цукерочці почала розказувати. А мне хто-небудь розтлумачить, каби я здогадався, про що ви тут розмовляєте, ну? Ну, Буслик, пробач. Янка, кого пробачить? Мяне. Я на обгорці цукерки прочитала, з чого яна складається. Просто здивить вас хотіла, а я самая звичайная. І ніякий не вундеркінд. Ні, ти незвичайна, незвичайна.
усі думки отгадала. І мої, і Феєшкіни. Не сумнівайся у своїх здольностях. Дякую, Буслічок, але... Яночка, на самой справе, як ти здогадалася, про що Буслик думав? Ой, да что там здогадываться? Я несколько разов за вечер уважливо на годинник глядел и говорил: ой, нечто наша феечка спозняется. Ну так, было такое. Ну, а коли тебе гэта хвалявала, значит, и думал ты гэтак же. Зразумела. А мае думкі, як ти розшифрувала? Ой, так само было нескладана. Я зауважила, что вы, феечка, заўсёды, калі нам нешта смачненькое приносите, цукерочки там, ці пячэнне, чайник на плиту ставите. Так, каб час не гублять і вас хутенько частаваць. Вось і зараз вы не адышлі ад сваёй звычкі. Правильно, про чайник, який закипав на пліті, я й думала. Так, усё просто. Ну і ну, гэта для тебе просто. Я б до такого не додумався. А вы не сярдуеце, что я вас разыграла? Ну, просто так захотелось о себе незвычайной и таленавітай адчуць. Ай, не сярдуем. Да от цікаво ўсё атрымалася. А ты, Яночка, у нас такая таленавітая. Маленькая, але назіральная. Гэта талент. Вы сапраўды так думаете? І я так думаю. Ой, дякую вам. Я и тебе, Бусличек, коли хочешь, навучу назиральным быть. Ой, пытаюся, я дома хочу. Ось і домовилися. Ну а зараз, нарешті, давайте вже гарбату піть і цукерочками частуватися. Ага. І мультик глядіть. С задовольнением. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Після такого сонячного мультфільму і сни будуть так само сонячні. А тому худенько чистим зубки, мыем тварики и лапки. Батьков цілуємо і у ложечки бежим. Доброї ночі, мої маленькі, і чаровних усім снов. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.